Всім добрий день. Прийшла в роботку машинка Lexus на базі 200-ки Land Cruiser. Он стоїть 200-ка, в ній вже стоїть газ, стоїть Lexus, ще в ньому газу нема. Чим відрізняються машини принципово? Двигуни вроді би такі самі, тільки тут, як ви бачите, куча таких прибомбасиків. Пістонів вже тут нема, хтось тут колупався. Ну це отак в нас на СТО обслуговують машину. Зняли обшивку, поміняли акумулятор, все, пістони викинули. Коштують вони як збитий самоліт, ці пістони. В цій машині по заводу нема такої обшивки. Пістонам всім, бачите, хана вже. Буде їх докупити. Але тут вже стоїть газ. Історія газа. На машині стояв принт. На блозі є виложено, як він стояв, як його знімав, просто для порівняння. Поки якраз так попалась машина, що на заміну фільтрів приїхала, стоїть тут один брінковський редуктор. Ну, йому, в принципі, коли він прогріється, тиску хватає. Але як він ще трохи холодненький, то малувато. 16-ка вихід, 2 12-ки вже з фільтра йде, на дві рампи. Рампи стаговські, от вони стоять. Стаговські рампи. Тут газ мінявся. То я колектора не знімав, на старі шланги надів, вони тут вищі точці закріплені. В тій машині задом поставити роздільні форсунки всі. Всі роздільні форсунки і повісити їх безпосередньо. Колектор такий самий, під низ на колектор.